Друзі, для вас підготували близько 100 наборів з гігієною, миючими засобами, шампунь, зубні пасти, щітки, мило, гелі. В даному випадку це саме набори, ми пам'ятаємо, які були у вас побажання минулого разу, тож ми їх врахували і безпосередньо в найближчі дні мої хлопці, думаю, зможуть вам їх доставити. До зустрічі! Набори з гігієною для людей з розсіяним склерозом, для фонду, допомоги з фондом «Дихай».